Загадкова історична пам'ятка – Стричавський міст. Про нього йдеться чимало легенд. Утім, унікальний він саме тим, що збудований повністю із каменю. Цей камінь, до речі, піщаної породи. А сам Стричавський міст пролягає через одноіменний потік. Тут і територія масового відпочинку. Камінь взяли за будівельну основу переправи. Таке практичне рішення обґрунтовано тим, що він витримує більше навантаження. Стричавський міст широкий та має аркову форму. Наразі його намагаються врятувати від руйнації. Руйнація почалась тут знизу, на причина руйнації – дерева. Тут було дерево, тут декілька дерев було, які руйнували саме цей міст. Тут була діра десь метр, може, десь метр, а наверху почти півтора метра, що вже машини могли навіть впасти. Він цікавий тим, що небагато лишилося у нас в громаді, що стосується аркових мостів, по-моєму, один. Це така родзинка, а щоб привабити туриста, то треба обов'язково якусь легенду придумати. Хибні легенди навколо Стричавського мосту розлітаються, як гарячі пиріжки. Кажуть, ця територія для любощів закоханих пар. А от щодо його віку також ширяться чутки. Мовляв, йому вже майже півстоліття. Але туризмознавці кажуть, мосту близько сотні років. У більшості він давав розвиток для території зараз вже сусідньої території Словаччини. Ось цю сторону він десь комунікував між цією територією Вранської долини і протилежною. Перший його десь будувався, це як для того, що там буде статися залізна дорога, вузька залізна дорога, яка будувалася. Але все ж таки вона потім пішла трошки в сторону, так як в більшості це допомагало для того, щоб наші корисні багатства вивозити на територію Європи. Різні ліси, це каміння, кар'єр. Тож терниста історія кам'яного Стричавського мосту не така вже й тривала. Хоча й звертає на себе увагу. Потенційно переправа може стати атракцією, ба навіть родзинкою Великобрезнянщини.